Увага! Двері відчиняються у новий навчальний рік. Першокурсники дещо розгублені і поки не розуміють, що від них вимагають викладачі. Натомість студенти четвертих курсів почуваються впевнено. І найголовніше, що у Береславському педагогічному коледжі цей ланцюжок не переривається вже 83 роки. З часу заснування у 1931-му заклад радо зустрічає студентство, пропонуючи щоразу нове, перспективне, прогресивне молодому поколінню вчителів і вихователів. Урочиста лінійка у коледжі зазвичай проходить без пафосу, можна сказати, по-домашньому. Це день, коли почесті віддають ветеранам педагогічної праці, викладацькому складу, запрошеним батькам, воїнам, нашим землякам, котрі повернулися з зони АТО, а першокурсникам, звісно ж, настанови. Нет второстепенной профессии в педагогической среде. Они все важны. Важны потому, что и вы их выбрали, и выбирают их дети. Но более чище, более светлее, более, значит, ну, знаете, какого-то свободного и честного человека, как чем учитель начальной школы и воспитатель детского дошкольного учреждения, наверное, нет. Вот с кем поведешься, от того и наберешься, говорят, да? Так вот, эти люди, которые, ваши выпускники, которые сталкиваются каждый день с этим чистым листом бумаги, непосредственными абсолютно человечками, они накладывают отпечаток и вашей доброты, и вашей человечности, и вашей порядочности, и всего самого доброго, что можно заложить и закладываете вы в это юное поколение, которое будет вершить или вершит уже сейчас судьбы нашей страны. Вітаю вас с першим вереснем, Днем знань. Бажаю вам всего найкращого. Мы ветераны Береславского педагогического колледжа. Дуже раді, що ви обрали таку саму найдорожчу, саму почесну професію, професію вчителя. Тож, вчіться, а коледж вам допоможе. Поповниться навчальний заклад цьогоріч не лише 120 першокурсниками, а й молодими викладачами, серед яких і переможниця другого туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2015» Галина Москалюк. Не пасли задніх і досвідчені педагоги коледжу. Ігоря Ільницького було нагороджено грамотою Міністерства освіти і науки України. Попереду у всіх багато роботи. Одні вчитимуться, інші навчатимуть. Але завдання усіх одне – якість освіти. Освітяни на порозі змін триває обговорення законопроекту про освіту. Тож і вступна кампанія значно відрізнялася від минулорічної. Вступна кампанія була дуже напруженою, тому що ми відслідковували і ті зміни, які були і під час самої вступної кампанії щодо її організації. Але дякуючи працівникам приймальної комісії, технічному складу приймальної комісії, всі гарно справилися з завданням. І та робота, яка була протягом року поставлена щодо профорієнтаційної діяльності саме випускників навчальних закладів, ця робота завершилася тим, що до нашого навчального закладу прибуло 120 студентів щодо виконання державного замовлення, і які поповнили ряди нашого навчального закладу. Активні студенти четвертих курсів вже думають про майбутнє. Я поки що не вирішила, але я б дуже хотіла обрати професію журналіста. Мені це подобається, я думаю, що це моє. Хочу спробувати, а там як вийде. Я багато чому тут навчилася. Тут дуже добрі педагоги, вони можуть навчити дуже багато чому. Вони навчили нас за ці 4 роки, як бути справжньою людиною, як співчувати, як допомагати, як справді, як бути педагогом. Я бажаю першому курсу відчайдушно прямувати до своєї мети, стати педагогом і стати відданому своїй справі. Щоб ми вступали до цього навчального закладу, тут готують не просто професіоналів, тут готують найкращих, вчителів. Мені дуже не хочеться покидати. Я тільки що приїхала з літнього оздоровчого табору «Чайка». Це найкращий табір «Чайка». Я вас люблю, я передаю привіт всім своїм дітям. А першокурсники знайомляться один з одним і вчаться відповідати на запитання журналістів. У моїй групі 18 дівчат і всього 2 хлопці. Чому це і навчальний заклад? Тому що він
ну, найкращий у Херсонській області, ну, я вважаю, що по всій Україні. Цей коледж дуже гарний, і тут вчилися мої вчителі також, які роблять зараз у школі. Я йду по прикладу за ними. Через події, що тривають на сході країни, у державі немає такого бажаного мирного спокою. Тривожно на душі і у кожного викладача за долю своїх студентів і їх майбутнє становлення. Але зневірюватися ніхто не збирається. Навпаки, думають на перспективу. 16 вересня обіцяють парламентські слухання щодо цього закону. Тому ми формуємо свої пропозиції, їх уже дуже багато, і будемо теж передавати туди для того, щоб наш голос було почуто наших освітян Бориславського педагогічного коледжу, як фахівців із підготовки початкової ланки і фахівців з підготовки дошкільної освіти.